друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Нарешті я добрався до річки, приїхав Порязку, тому що вже качки, якщо чесно, мене взяли за горло. Кажуть, де Рязка? Все вони розуміють, все вони знають, все шукають по відрах, де стояли вони з Рязкою. Ну, декілька днів побули вони без Рязки, нічого страшного. От ми приїхали з Лялею, Ляла, як завжди, вже купалася. Да, Лялю? Ще буде купатися. Все вона щось тут винюхає, зовсім вже різні запахи. Я бачив вужика, жабок. Тому їй також цікаво. Вже така Рязка переросша, я б сказав. Такі, як корінці на ній. Вже вона не такого зеленого, яскравого кольору, але все рівно вони дуже добрі і їдять. Дивіться, які сьогодні чудові хмари. Ось так. Лялю, ще будеш купатися? Будеш купатися на камеру? Угу. Каже, вже не так жарко. Ух ти ж. Купатися будеш? Ляль, потрібно контент. Потрібен контент. Давай. Купайся. Купайся. Ну, пішли, знайдемо краще місце. Ляля, тут будеш купатися? Давай тут. Давай тут, купайся. Купай. Ні? Ні, пішли. Зараз знайдемо гарне місце. Виходь. Іди сюди, іди. Тут уже такі стежки протоптані. Не лише я ловлю. Також і рибаки тут ловлять рибу інколи. Лялю! Іди. Та поїдемо додому. Давай. Отут гарне місце. Ну, пливи. Не хочеш? Ну, вона вже декілька разів купалася з різних сторін. Тому біля річки травичка ще така зелененька. Ну, їздити сюди кролям косити, це вже занадто. Тому якось так. Все, поїхали додому. Ми повернулися, от бачите, побачили качки, побачили. Даю, пішли. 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 Нате. От як зголодніли до Рязки. Як чекали Рязку. Якби добре було, якби ми жили біля тієї річки. Випустив. І яка була б їм краса. Ну, але маємо, ще маємо. Не вдавися, мулар. Дивіться. Ну і добре, апетит гарний. Що ще для господаря потрібно? Гуляйте. От і півні хочуть. Зараз і вам дам. Так, не виходьте. Не виходьте. Нате. Нате. В цьому році всі Рязку їдять з величезним задоволенням. До речі, зараз у півнів якийсь такий період, дуже полюбляють зелень. Я завжди їм кидав, ну, вони їли, але щоб так прямо із завзяттям. А це я бур'ян їм рву, я вам потім покажу, який. Він вже такий здоровий, старий, але листочки соковиті, вони дуже гарно їх обідають. Я навіть за вечір декілька разів їм нариваю. Ну, і Рязка, звичайно, також корисна. Так. Тікай. Сьогодні зранку зерна дав пшениці, їм і качкам. Зараз картоплю так через день даю.
У кроленяток все добре, вони все ще з мамкою. Хоча вже можна було б її відселити, але немає у мене місця, поки що вони живуть разом. Я їх вакцинував ось такою от вакциною, як і хотів, комбінованою від вірусної геморагічної і міксоматозу. Все у них нормально. Вакцинував лише маленьких цих, тому що дорослим ще рано по срокам. Так. Отакі вони, манюнькі. До речі, вчора піймав так оце кролення, що постійно крутиться біля мене, коли я їх знімаю. Подивився, здається, що це кроличка. Ще я так, скажімо, в такому віці не дуже можу розібратися, ну, але виглядає так, як кроличка. Ну, такі. Це вже ми ввечері пасемося, він намішав їм сьогодні і дерть, і висівки пшеничні, і рязку. А все рівно ходять, заглядують рязку у відро. Ну, качки такі. Їжте, я все вам добавлю ще. Так, тут десь Рудик рядом. Рудику, іди сюди. Рудику. Рудик. Вони зляли і вже повечеряли. Рудик, іди почухаю, іди. Кс-кс-кс. Іди. Іди. Вчора Рудику запихував таблетку від глистів, то був ще той атракціон. До речі, так багато тут розвелося горобців. Раніше якось тут у мене на господарстві, ну, я б не сказав, що вони були, щоб от прям з годівниць їли, а в цьому році дуже багато. І Рудик їх ловить. Я, звичайно, якщо бачу це, йому не дозволяю все ж таки. Я годую його нормально, але... Скажімо так, по слідах злочинів бачу, що Рудик досить непогано ловить горобців, да, Рудику? Ух, ти ж такий. Так, зараз підемо і Лялю почухаємо, бо вже там ревнує, да, Лялю? Да. Вона маленька була, дуже хотіла товаришувати з Рудиком, а він не хотів. І тому тепер вони отак от окремо, да? Накупалася сьогодні. Да, Лялю? Так, так, так. Ну, покажись. А ну, покажеш глядачам, як ти вмієш лапку давати. А ну, сядь. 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 Отак. Дай лапку. Отак. Ляж. Ляж. Ні, ляж. Лапку ти дала вже, ляж. Ляж. А ну, ляж. Лялю, ляж. Ляж. Лягай, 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 лягай. Каже, навіщо мені лягати? Ну, давай тоді ще лапку. Давай лапку. Ну, давай лапку. Ну, дай лапку. Ну, оце бачите, друзі, все вона знає, все вона вміє. Якби в мене в руці був бублик, це б 3 секунди все зайняло. Дуже гарно все вона вміє робити, так? Да? Досиш? Ну, гуляй. Ось він цей бур'ян, який подобається півням. Свинячий. Називали в нас в дитинстві його. От, дивіться, як вони його люблять. Буквально, до речі, декілька хвилин і цього жмутка не буде. Тобто ці всі, звичайно, палки позалишаються, тому що дуже він старий вже. Я потім їм ще нарву. Ви запитаєте, чому я його не даю кролям? Кролі, до речі, також його дуже люблять, тому що він росте тут, ну, можна сказати, біля дороги і дуже... Дуже він в пилюці, тому кролям такого я давати не можу. На, ти їжте. Так. Я потім вам покажу через декілька хвилин, що вони з нього залишать. Варю картоплю сьогодні. Вже... Цьогорічного врожаю. Не видно, парує. Вона така дрібненька. Це ми відбираємо, яку одразу потрібно варити, щоб не засипати в погріб. Вона то трішки порізана, то над'їдена хробаками. От, ну, качкам і півням
немає різниці, яку їсти, велику чи маленьку. Але це вже цьогорічний врожай, можливо, будуть їсти її краще. Так, гарно мати все рівно невеличкий городик. І є такі от смаколики для птиці. Качки так скучили за рязкою, що вже пів відра з'їли. Нате ще, нате, ідіть. Їм, правда, кури трішки допомогли, але все ж таки. Їжте, вже понаїдалися. Ось дивіться, друзі, що позалишалося. Одні цур'я, як у нас кажуть. От, пооб'їдали. Як гарно. Ну, зеленушки їм хочеться також. А, півні? Такі красунчики. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!